Поки що 14-й маршрут тролейбусу по лівому берегу рухається на акумуляторній тязі. Але тривати така практика буде недовго. Мідні дроти, що живлять рух електротранспорту, вже натягнуті. Скоро по них пустять струм, яким і будуть живитися тролейбуси. Для мережі встановили нові опори. Роботи на маршруті ведуться з початку літа. На сьогодні треба перевірити натяжку дротів та відрегулювати її по осі руху. Також перевіряється якість кріплення та ізоляції. Це традиційні роботи, які проводяться після монтажу контактної мережі. Монтаж контактной сети мы видим уже на заключительном этапе. Сейчас идет, по сути, регулировка контактной сети. Все работы выполнены на 90% по монтажу контактной сети. И работы планируем закончить к окончанию этой недели. К 29 числу, я думаю, что все работы будут полностью закончены. Роботи з монтажу тролейбусної мережі на замовлення міської ради виконує підрядна організація. На маршруті працює декілька бригад одночасно. Подсоединение потенциальной перемычки и подсоединение троллей, несущие поперечные. На длине пролета поддерживаем специально троллей и питание, перекидка, между собой связь между троллеями. Мы делаем на постоянно, чтобы оно работало без боя, все отлично. На 14-му маршруті, який з'єднує житловий масив «Сонячний» з центром міста, працюватимуть 4 тролейбуси у час пік та 2 машини у міжпіковий період. Відкриють рух по маршруту одразу після завершення робіт по центральному мосту. Олександр Славний, Костянтин Кесар, ОПНюс, телеканал «Відкритий».